Жимолость сорт Атут. Другий рік після посадки. В спартанських умовах. Серед пирію. Ягоди мелкі. Десь 1 сантиметр. Да вони всі рівненькі. Да, 1,2, 12 мм максимум. При перезріванні висять на кущі, це перезрівші ягоди. Смак незвичайний, з легкою гірчинкою. Такі якісь пряні. Смачні. Незвичні. Жимолость сорт Атут. Другорічний кущик. Ну, звичайно, для жимолості потрібно, щоб було декілька сортів. Тоді вони добре запилюються. Хоч в мене і стоїть пасіка, достатня кількість бджіл, але запилюють їх в основному шмелі. Бджолки теж іноді тут з'являються, але шмелі мають довгий хоботок і запилюють квітки жимолості. І потрібно, щоб було декілька сортів, 2-3 більше сортів, і розташовані поряд один з одним.